Завдяки цій медитації ви позбудетеся страху і накопиченого напруження у вашому тілі та психіці. Ця медитація допоможе вам розслабитися і відпустити всі тривоги. Заплющте очі. Влаштуйтеся якомога зручніше. І глибоко вдихніть. Повільно видихніть і відчуйте, як ваше тіло поступово розслаблюється. Відчуйте, як тепло поволі наповнює ваші ноги. Тепло наповнює ваші руки, живіт, спину, грудну клітку, шию. Тепло заповнює вашу голову. Відчуйте, як ваше тіло наливається теплом, і розслабтесь. Якщо ви відчуваєте напруження в якійсь частині тіла, уявіть, як у цьому місці виникає приємна, світна, біла куля. Вона викликає відчуття тепла і полегшення. Отож, у будь-якій точці тіла, де у вас виникають відчуття дисгармонії, підтримуйте в своїй уяві образ світної кулі. Нехай вона зцілює вас. Ця куля – прояв космічної енергії, який під силу вилікувати всякі хвороби, будь-які захворювання і вади, і даремні хвилювання. Завдяки цій кулі ви зможете зцілювати навіть власний мисленнєвий процес. Якщо ви помічаєте негативні думки, уявіть собі, як світна біла куля заповнює собою весь вільний простір у вашій голові, вашому енергетичному полі і очищує вас від негативних думок. Зараз ви уявляєте собі, як все ваше тіло, вся ваша структура зцілюється цією кулею. Уявіть собі, як вона проходить через маківку вашої голови, рухається далі вниз до вашої шиї, прокочується по ваших плечах і руках. Спочатку вона опускається у праву руку, далі вона рухається до пучок і котиться, неначе м'яч,
розгойдуючи приємні хвилі енергії. Ця куля рухається вгору і переміщується на ліве плече. Вона плавно опускається всередині вашої лівої руки і наповнює її теплом. Потім ця куля піднімається вгору до плеча і потрапляє в центр грудної клітки. Вдихніть глибоко і простежте, як ця світна куля дарує тепло вашим грудям. Вам робиться тепло і приємно. Відчуйте, як куля переміщується в живіт. Вона збільшується, вона обертається, вона починає обертатися, виштовхуючи із себе вібрації і хвилі. Хвилі світіння – це цілющі потоки енергії, які заповнюють вашу черевну порожнину і зціляють ваші внутрішні органи. Глибоко вдихніть животом і, видихаючи, розслабтеся. Відчуйте, як кожний орган зцілений і заповнений енергією любові. Уявіть собі, як куля переміщується у кубрик і знизу вверх уздовж хребта вона прокочується м'яко і плавно. Хребець за хребцем. Вона крутиться і дарує тепло і зцілення всім нервовим клітинам, і всі перенапруження і застої розсмоктуються, зникають, розчиняючись в приємних, теплих хвилях цієї світної білої кулі. Чарівна куля рухається до низу живота і зцілює ваші статеві органи. Вона розслаблює їх, наповнює світлом і теплом, знімає всяке напруження. Куля переміщується у праве стегно, обертається і випромінює світляні хвилі, які пульсують у вашому стегні. Відчуйте це приємне тепло, яке зцілює. Куля починає рухатися всередині правої ноги у коліно. Вона зцілює його, наповнює світлом і теплом, знімає напруження і втому. Куля рухається далі вниз до п'яти, наповнює стопу теплом, і вся права нога починає пульсувати приємною хвилею зцілющої енергії. Тепер куля плавно підіймається по нозі вгору і з правого стегна перекочується вліве. Відчуйте пульсацію, обертання білої світної кулі, що зцілює ваше ліве стегно. Ця куля котиться у коліно, обертається і випромінює хвилі світла.
куля опускається нижче у стопу. І ви відчуваєте, як ліва нога оповивається приємними хвилями стілющого тепла, які вивільняє ця біла світляна куля. Тепер ця куля піднімається по лівій нозі вгору, опиняється в центрі вашого живота. Вона продовжує рухатися вгору всередині вашого тіла і починає пульсувати. Пульсуючи, вона вивільнює світло і починає обертатися, і ви відчуваєте, як в області вашого горла зникає всяке, навіть найменше напруження, і настає повне розслаблення. Хвиля світла зцілює вашу шию, заповнює світінням і оновленням. Ця куля підіймається у ваше обличчя і розташовується у точці між бровами. І ви відчуваєте, як ця біла світляна куля починає обертатися, пульсуючи приємним білим теплом, випромінюючи хвилі світла, що прокочуються по всьому вашому тілі і освітлюють простір навколо. Куля обертається швидше, і генерує світло, зцілення і тепло. Відчуйте, як тепло розпливається по ваших повіках, оповиває і проймає наскрізь ваш мозок і знімає напруження у кожній його клітині. Ви позбуваєтесь всяких думок і всі перенапружень, які були спричинені негативними і тривожними думками, повністю щезають, розчиняються в приємному відчутті тепла. Це енергія світла, яка випромінює біла світляна куля. Ви відчуваєте могутню силу, що випромінюється цим світінням. Ця куля спричинює появу тільки приємних відчуттів у вашому тілі, немов щось м'яке, щось дбайливе прокочується по вашому тілі і зціляє кожну часточку в вас, вашого тіла, вашої душі, вашого мислення. Зараз ця куля починає дуже швидко обертатися і розкочуватися всім вашим тілом так, як ви це відчуваєте. Можливо, у вас це буде відбуватися за годинниковою стрілкою. Можливо, вона рухатиметься прямовисно в тих місцях, де ви відчуваєте необхідність повторного обертання. Дозвольте цій кулі розкочуватися тілом, немовби розумній істоті, обстежуючи ваше тіло і вишукуючи там все те, що шкодить кругообігу в вашім тілі божественної енергії. Ця розумна куля, немов би відповідальний лікар. Лишень уявіть собі таке диво. Ви більше не потребуєте ліків, пігулок, процедури, і лікарня вам більше ні до чого. Все, що необхідно, це увага і зосередженість на цій світній
чарівній кулі, яка ретельно обстежує ваше тіло задля його зцілення. І щойно ви довіритеся цій кулі, тільки-но ви дозволите кружляти їй у вашому тілі, зупиняючись у певних точках дискомфорту, випромінюючи світло, наливаючи теплом, ви відчуєте раптом, як ця куля зцілює вас. Ця чарівна світна куля, вона прибула до вас із далеких галактик з метою зцілення вашого тіла. Вона зійшла як посланець небесних сфер на благо вашого існування. Вона – благословення, що зцілює вас. Отож, прийміть вдячність і відкрийтесь зціленню. Відпустіть свої переконання. Адже ця куля може вилікувати будь-яку хворобу, стерти будь-яку негативну думку, оновити ваш організм. Відчувайте цю кулю, направляйте її своєю увагою всередині тіла туди, де потрібна її присутність. А зараз ця куля не лише зцілить вас, а й повністю усуне всі стресові програми із вашого енергетичного поля. Тож уявіть, що куля опиняється біля вашої лівої долоні. Дуже помаленьку вона починає котитися по поверхні вашої лівої руки вгору, прослизає по ліктю, пульсуючи приємною, чистою хвилею і вирівнюючи ваше біополе. Вона прямує вище, піднімається до шиї, пульсує, безперервно обертаючись, випромінює захисні хвилі світла, повністю очищуючи все ваше поле. Вона вкочується досередини вашого вуха, рухається всередині голови вгору, доторкається до вашої маківки. Вона котиться праворуч, викочується через ваше праве вухо, опускається по шиї, прокочується по плечу до правої руки. Вона обертається і опускається прямо в долоню вашої правої руки. Потім куля лине у вашу талію, прокочується поверхнею стегна, поверхнею правої ноги, ступні. Вона перекочується у ліву ступню, обертається навколо лівої ноги і повертається у точку, яка слугувала початком її обертання, в ліву руку. Уявіть, як довкола вашого тіла променіє цілісна лиснюча оболонка. Це і є, власне, ваше біополе, яке очистилося завдяки магічній білій кулі. Ви променієте зціленням і захищеністю. Уявіть лишень, як прекрасно бути захищеним. Увесь стрес повністю щезнув із вашого поля. Ваша аура наповнена світлом. За допомогою цієї кулі ми створимо світне захисне поле
вашої аури із найпотужніших матеріальних часточок, матерії із міжзіркового простору. Отож, подумки уявіть, що ви кладете в долоню цю кулю, ви спостерігаєте, як вона світиться і наповнює долоні теплом. І раптом, зовсім неочікувано, ви споглядаєте дивовижну картину. Прямо із небесних сфер спадають чарівливі іскри яскраво-блакитного кольору. Ніби зорі вони сіються навколо вас і опускаються прямо в цю кулю. Вона притягує їх неначе магніт. Це надзвичайне, казкове видовище. Воно видається вам феєрією, адже прямо зараз на ваших очах відбувається якась фантастика. Вам здається, як із віддалених галактик на вас сіються голубенькі іскри світіння, і ви усвідомлюєте, що ці іскри подолали довгий шлях із віддалених сфер, щоб зцілити вас і створити найкраще захисне поле вашої аури. Це абсолютно нова субстанція, якої ви ще не зустрічали на цій планеті. Це та ідеальна субстанція, якій під силу створити навколо вас найяскравіше поле, яке буде захищати вас і вибудує імунітет проти будь-яких негативних втручань. Найнадійніший імунітет нового часу, останнього покоління. Безперервні вібрації високих частот прямо зараз сіються під виглядом голубих іскор ніжним голубим світінням. Вона міниться, немов коштовність, вона сяє, вона яскріється, навколо неї приємне біле світіння, в центрі ніжне голубе світло, що міниться ніжним голубими іскрами із космосу. У своїх руках ви тримаєте неймовірне диво. Це ясна енергія піклування про вас. Вона має на меті виключно любов. Це енергія турботливості вашого Творця. Це подарунок небес задля зцілення вашого тіла і створення захисного поля імунітету проти всяких негативних вторгнень. Отож, ви можете спостерігати, як все ще сіються іскри голубого світіння навколо вас. Разом з тим ви розглядаєте вашу прекрасну кулю. Ви відчуваєте сильне бажання підняти цю кулю перед себе. Ось ви силою думки піднімаєте її на рівні зі своїми очима. І стається надзвичайне явище. Ця куля, як розумна істота, починає розширюватися, рости. І раптом ця куля просто перед вами починає пульсувати стілющою, живущою, високочастотною енергією. Навколо неї формуються прекрасні голубі іскри. Вона збільшується і пронизує ваше тіло. Ви відчуваєте приємне тепло і м'які, ніжні, делікатні вібрації, які хвилеподібно починають проймати вас від маківки голови до кінчиків пальців
ніг. Ви відчуваєте, як куля чарівним чином набуває овальної форми і заповнює простір у вашому тілі і простір довкола вас. Починаючи з цього моменту, ви перебуваєте в прекрасному біополі голубого світіння. Прямо зараз сталося диво, і ви перебуваєте в новій оболонці. Ця оболонка – імунітет. Ця оболонка – ваша прекрасна рідна домівка, виткана зі світних часточок, посланих вам із найвіддаленіших галактик світлом і любов'ю. Відчуйте вдячність і затишу. Сповніться радістю і щастям від перебування в цій дивовижній кулі голубого кольору. Ви почуваєтесь настільки оновленою істотою, настільки здоровою, дужою і захищеною людиною, що усмішка розливається по вашому обличчі зовсім невимушено, природно. Ваше серце здорове і б'ється в своєму природньому гармонічному ритмі. Відчуйте любов Першотворця, який дарує вам можливість завжди перебувати в цій кулі. Будьте щасливі, люди Землі, будьте зцілені, наповнені любов'ю і світлом. Пам'ятайте, що першоджерело дбає про вас. Ви не самотні, і світло зігріває ваші душі.